стартував із Запоріжжя, отримав продовження у Хмельницькому. Завдяки проекту «Кохання перемагає» свої долі поєднали понад три десятки пар, де один або двоє наречених є захисниками. Ідейниця проєкту вважає, що любов – це частина психологічної реабілітації бійців. Власне, волонтерка Олена Ярошенко є гостею нашої програми. Також до нашої студії завітала Юлія Сабій, заступниця керівника штабу допомоги вимушеним переселенцям, керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Тож, вітаємо вас. Доброго дня. Пані Олено, насправді я знаю, що ваш проект «Кохання перемагає» вже працює, діє і в дії безпосередньо вже 6 років. Пара була одружена, фактично це кілька днів тому, якщо ми говоримо, це боєць наш тероборони, його кохана. Поділіться, будь ласка, наскільки ця робота була проведена титанічно чи в стислі терміни, як це було? 1,5 дні у нас було. І ми давно мріяли, щоб, знаєте, серед цієї війни було щось таке світле, сонячне, добре, таке, знаєте, щоб наповнене коханням, якесь дійство. І коли нам сказали, що є пара, яка хоче просто розписатися, ми сказали, ні, в нас буде весілля. Дівчата усі так загорілися цією ідеєю, а ми можемо то. І якось так от склалося, що, знаєте, з просто розпису ми зробили таку велику подію, таке весілля справжнє, яке було... Нову подію, бо як Юлія Сергіївна сказала, що це було перший розпис у парку Шевченко. І я кажу, як? Це таке місце гарне і таке символічне. І ми це зробили, ми там перші. А Юлія Сергіївна, яким чином розподілялися такі, так би мовити, приємні обов'язки в налагодженні церемонії цього процесу? Як це все відбувалося? Бо дійсно це дуже малий проміжок часу, але все вдалося. Ви знаєте, ми з перших днів війни разом. Ми дуже покладаємося одна на одного, дуже довіряємо і несемо таку шалену відповідальність за ті дії, які ми робимо на користь громади, на користь тих людей, які до нас приїжджають і яким ми допомагаємо так само рятувати свої долі. І тому у нас не було проблем, у нас було таке шалене завзяття, тому що ми дійсно хотіли цієї красивої емоції, ми хотіли цього красивого свята для того, щоб і піднести свій настрій, і піднести настрій громади, і показати, що дійсно кохання перемагає всі незгоди, кохання перемагає всі ризики, кохання перемагає війну, тому що це життя. А ми на штабі за життя, за цю перспективу, за мрію, за діток, які мають бачити красивий світ. Я знаю, що ця церемонія була сюрпризом для пари, так? Тобто, про що знала пара, а що для неї все ж таки було інтригою? За день до цього я написала нареченій, сказала, сьогодні я вас чекаю, ми обираємо сукню. Вона приїхала, каже, яку сукню, а що треба? Ми обрали сукню, вона каже, у мене донька, у мене син, ну яка біла сукня? Ми кажемо, ні. Вона одягнула, і це була її сукня. Каже, що буде далі, я ж нічого не знаю. Ми вам все розкажемо. Ми їй розказали, сказали, що нареченому нічого не показувати, нічого не розказувати. І наречений після розпису казав, це перший день в моєму житті, коли я не знаю, що буде далі. Вони нічого не знали. Я просто перед розписом сказала, ви слухайте, що я кажу, виконуйте, повторюйте за мною слова і насолоджуйтесь цим днем. І так і вийшло. І ці справжні емоції, коли вони давали обітниці, коли вони одягали обручки, казали, що хай весь світ бачить, що я тебе кохаю. Знаєте, сльози були у нареченого, це бачила тільки я. Да, ну, діти, які їх приймали участь у цільній церемонії, коли вони подавали обручки, коли одягали віночки, коли розстилали рушник, ну це було, здається, ще більше об'єднання їхньої родини. А так, як ми розламали по козацькому обряду каравай, об'єднали усі гостей, які були в одну велику родину, то ми вже не просто одна родина, ми вже велика родина всі. Це був єдиний козацький обряд, тому Ні. що я знаю, що Юлія Сергіївна говорила про те, що це така більш така була певно європейська так церемонія, а от такого повномасштабного козацького не було. Це перспектива. Це перспектива, так, трошечки ми сюди додали. Ми хотіли, щоб, знаєте, це не просто була церемонія, а вона була нова для усіх. І для молодят, і для гостей, і для вас, журналісти. Я думаю, що ви багато з того, що ми робили, ви такого не бачили. А зараз так, в нас вже велика є мрія зробити таке справжнє козацьке з нашими обрядами, з нашими традиціями, в вишиванках. І знаєте, є такий рекорд, який ми теж на одному весіллі зробили, це найбільша кількість національних... національного одягу на весіллі. Це наш рекорд, який є в книгі рекордів Гіннеса України. І я дуже хочу, щоб ми його побили тут, у Хмельницькому, щоб наші всі гості прийшли в вишиванках, щоб у нас була арка національна з рушниками, щоб ми знову провели молодят під рушниками, щоб це був вже наш рекорд, і він тут залишився, і було таке свято, якого ще ніхто не бачив.
Юлія Сергіївна, ви були присутні на цій церемонії, от ідея парк імені Тараса Шевченка. Наскільки це було от незвично, дійсно вперше для міста Хмельницького? Яка там атмосфера панувала? Напередодні весілля ми декламували пророка. Так сталося, ми декламували саме від штабу допомоги вимушеним переселенцям. Так само це таке було наше внутрішнє єднання. І ви знаєте, прочі слова, казав Тарас, прочі слова про Україну, про українську націю. І дійсно, коли робиш не те, що в українській традиції, а робиш з українським духом, з любов'ю до своєї землі, до людей, до тих щасливих очей, які ти бачиш, ти розумієш, наскільки це важливо знати, хто ти є на своїй землі. От оця от щирість, направду, оця от атмосфера, вона має величезне значення і вона має величезне таке, як сполучення поміж нас. Дійсно, сквер Тараса Григоровича Шевченка. Та? І ми розуміємо, що велич слова, вона сьогодні є у величі дії тих людей, які боронять нас на сході нашої країни, і тих людей, які бережуть наших воїнів тут. Дійсно, Хмельницький – це тилова область, це тилове місто, але ми з великим завзяттям і з великою шаною до чоловіків сьогодні ставимося. І все, що ми робимо, ми їм це і в цьому показуємо. Тому, дійсно, українське весілля, Тарас Григорійович Шевченко, українське слово, українська мова, українська земля і українська сім'я. Сім'я, яке понесе українську традицію, яка виховує в українській традиції своїх дітей в повазі до свого українського роду, до своєї землі, і з тим, щоб діти з величчю слова казали, ми є українцями на нашій українській землі. Я вам дякую. Пані Олено, вже багато пар. На початку програми ми озвучили, що це понад 30 пар. Можливо, це трошечки більше. Ви мене виправите тоді. Чи з усіма вдається підтримувати зв'язок? Чи телефонують до вас? Можливо, ви знайомі, вже познайомилися, тому що, власне, відбулось таке єднання саме за допомогою вас. Розкажіть, будь ласка. Ну, зараз вже більше, ми вже до 40 підходимо, бо от тиждень тому дві пари з різницею 2 дні одружилися в Запоріжжі. Ми майже з усіма спілкуємось. Ну, є пари, особливо, коли це десь на фронті, і мені пише наречена, я просто відсилаю їй все-все-все для весілля. Ну, з такими парами ми, ну, там, можемо у Фейсбуці іноді такі, там, обмінятись парою смс. А так, ми всі спілкуємось, ми дружимо з ними, ми за них переживаємо. Зараз в мене є така дуже улюблена пара, Сергій з 23-го батальйону і його Оля, вона з Мелітополя, волонтера. Зараз вони обидва морпіхи, 501-й батальйон під Запоріжжям, вони стоять. Я за них дуже переживаю, бо Сергій зараз у госпіталі, кохана лікує хлопців на передовій. І, знаєте, вони вже як рідні нам усі. Є пара у нас така, знаєте, мабуть, єдина у всій Україні, бо наш хлопець знову з 23-го батальйону, а наречена з Росії, з Москви, вони закохалися, вона приїхала до нього, ми на Січі їх одружили, повінчали, ми перші посвятили її в українки, вона вже наша духом, наша силою, вона вчить мову, вона співає пісні, і він теж на фронті, і вона одна в неї, нікого не рідних, не близьких немає в Запоріжжі, ми спілкуємось, ми її підтримуємо. Бо, кажу, ми розламали каравай, ми одна родина. Я знаю, що весілля геть було на передовій в Авдіївці, так? 24 грудня, кілька років тому. Да. Ви були присутні тоді на цій церемонії, чи тоді якраз був процес передачі весільних суконь? Наречена така в нас дуже справжня україночка, така. І ми передали їй 4 сукні, ми передали їй 3 пари взуття, там 2 чи 3 фати ми передали. Ну, тобто все, всі аксесуари, що тільки можна було. Щоб вона там змогла обрати і собі, і щоб вона відчувала себе дівчиною, нареченою. Вона обрала сукню, вона її дівчата навіть зробили якийсь там букетик, і він був у парадній формі, йому хлопці знайшли. Це було справжнє весілля, і вони живуть, і, ну, він зараз воює, вона, наскільки я знаю, зараз вагітна, ми чекаємо дитинку. Ну, я бачу по Фейсбуку це, бо ну, ми спілкувалися тільки по телефону. Юлія Сергіївна, я знаю, що у Хмельницькому в нас діє проєкт, якщо не помиляюсь, з 2017 року, це «Шлюб за добу», де також відбуваються певні такі в гарних форматах церемонії, також у різних стилях. Скільки ми вже маємо за цей час пар, які побралися завдяки цьому проєкту? Направду, 2017 року в місті Хмельницькому був реалізований пілотний проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу». Майже 2000 пар. 2017 року ми одружили на різних локаціях.
Але ми розуміємо з вами, що в сьогоднішньому моменті шлюб, навіть формація цього гарного проєкту «Шлюб за добу» – це не тільки гарний весільний розпис. Це сім'я – це дещо інше. Сім'я – це повага, це увага, це розрада, це підтримка, це добре слово, це настанова, це така шана до кожного правильного вчинку, це таке внутрішнє порозуміння. Ми дуже тішимося з того, що цей проєкт в місті Хмельницькому є, але дуже хочемо, щоб сім'ї розуміли, що це, направду, щоденна праця. Щоденна праця, котра направлена один до одного, один за одним мають стояти і разом спільно, будучи єдиним серцем, єдиною долею, і на одному шляху долі люди мають іти, міцно тримаючись за руки. Це велика і кропітка праця – бути сім'єю, бути в шлюбі і розуміти оцю цінність сім'ї, яку саме сім'я несе в світ. Власне, у період повномасштабної війни свої серця поєднали. Я так розумію, що дійсно з повагою ставлячись один до одного, тільки так по-іншому бути не може. Майже 2000 шлюбів відбулось, з них 32 за відсутності одного або обох наречених, один з яких є, власне, військовослужбовцем. Пані Олено, от дуже цікаво, що в одному із інтерв'ю ваших я почула про те, що якраз таки любов, ви її назвали одним із складників психологічної реабілітації наших бійців. Думки за час вашого проєкту не змінилися з цього приводу? Не змінились. Дивіться, коли вони повертаються, особливо, якщо це хлопці, які, ну, я кажу, не бачили життя, вони в 17-18 пішли на фронт, вони пропустили оцей період життя, які ходити на побачення, да, жити для себе, вони вже жили заради України. І коли вони повертаються, їх дуже важко знайти себе у суспільстві. Бо в них є тільки чорне і біле, інших кольорів в них немає. І мало хто з них залишається в мирному житті, вони повертаються в війну. Але якщо вони знаходять кохання, заради кого жити, як коли в них народжується дитинка, це їх маленький всесвіт, вони повертаються. І це психологічна реабілітація. І ми, коли робимо це свято, коли вони нарешті дають, свої емоції видають, да, коли обмінюються бідницями, коли вони бачать оцю наречену в сукні, бо ну, ми ж в житті як, джинси, футболки, там якісь легкі суконьки. І я люблю цей момент, коли він бачить її біля вівторя, отаку як принцеса. І оці емоції, його очі сяючі, ну, знаєте, це не перевершено. І я розумію, що коли народжуються оці сім'ї нашого проєкту, то вони, мені здається, ну, хоч на трошечки, але вони більш такі, ну, не можна крепкі, да? А от якісь такі міцні-міцні такі. От вони по-іншому підходять до шлюбу, в них інше, що вони в нього вкладають. І я бачу цих дівчат, їм важко, бо хлопці дуже такі, знаєте, поранені в душі, але вони їх лікують. І потім, коли ці родини приходять до нас на інші свята, на інші весілля, на наш бал героїв, я бачу ці родини, і це, знаєте, я собі десь отак от в душі ставлю галочку, що родина є. Я не зря зробила цей проєкт. Значить, десь там, наверху, ми зробили щось таке дуже правильне, дуже світле. Що дійсно все вдалося. Все вдалося, все. Але на початку проєкт був проєкт «Кохання перемагає». Зараз я бачу, він де під статусом «Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає». Це тому, що вже об'єднує не тільки Запоріжжя-Хмельницьке, чи тому, що об'єднуються сім'ї з різних куточків України? З різних. Дивіться, по-перше, мені надсилають сукні, аксесуари, костюми не тільки з України. З усього світу – Америка, Ізраїль, Германія, Польща, Франція. Я вже навіть ну, не знаю, звідки ці сукні ці приходять, бо іноді мені приходять повідомлення, там, заберіть посилку. Я відкриваю, я бачу, що бачу багато штампів з різних країн. Мені приходять сукні, я навіть не знаю, люди звідки взялись, знали про мене. Це перше. А по-друге, це весілля по всій лінії фронту вже були. Вони були вже по всій Україні. Я не знаю навіть, які міста ще в нас не зверталися до нас за допомогою. І мені дуже приємно. Знаєте, я так сумувала з початку війни, що я не можу робити таку улюблену справу, бо я ж перевезла проєкт сюди. В мене є маленький офіс, в мене не всі, правда, сукні всі розвішані, вони приходять до сих пір. І мені так хотілося, щоб вже запрацювати, ну хоч трошечки. І це весілля, це таке, знаєте, натхнення, яке в нас є, і хочеться далі працювати і робити світ ще сяючи.
А наскільки активно долучаються? Тому що все ж це ж відбувається на волонтерських засадах. Це зачіска, це дійсно ті сукні, які надходять, це віднайти людей, які зроблять візаж нареченій, аксесуари, деталі. Як вдається от таку команду згуртувати? Чи швидко вдалося згуртувати? Я нова людина у цьому місті, я не знаю нікого. І перше весілля було дуже важко зробити. Бо коли ми зверталися до візажистів, до перукарів, вони, ну, мирний час, вони такі, тю, це наш заробіток, чому ми будемо робити? Я кажу, ну, наречений уходить на фронт, теж там декілька днів було до того, як свято була ротація. Ну, не знаємо. А тут, мабуть, все ж таки змінилася ситуація. І от ми не могли знайти декораторів, ми хотіли дуже гарну таку легку арку. Я дзвоню декораторам, дівчатам, яких просто знайшла в Фейсбуці. І кажу, дівчата, така ситуація, такий проєкт. Вони такі, взагалі не питання. Ми з вами. Я дзвоню візажисту. Вона каже, ну звісно, я хочу, хоч, ну я не можу там волонтерити, да, там в мене маленька дитина, там, або я зайнята, там, ну різні у людей. Вона, я з вами, я хочу внести свою таку краплиночку, і щоб теж бути з вами в проєкті. І так майже всі, да, у нас навіть готель, ми не сподівалися, готель Потоцьких відгукнувся і сказав, вам треба збирати наречину, будь ласка, от вам номер, збирайте. Ми, направду, дякуємо всім людям, які долучилися, дуже щиро дякуємо. І знаєте, для того, щоб дарувати кохання, треба бути насиченим цим коханням і хотіти віддати свою частинку. Частинка кохання віддається в дуже різних вимірах, дуже різних моментах та дуже в різних деталях воно виглядає. Але коли повністю єдиним цілим ми потім бачимо проєкт, ми потім бачимо створення от такої неймовірної атмосфери. Атмосфери і не тільки зі сторони наречених, але і дітей, але гостей, всіх присутніх. І ми тоді розуміємо, що ми всі вклали свою любов в це. І це дуже велично, і це, направду, дуже гарно. Тому кожен дійсно свій крок зробив, кожен відповідально до цього віднісся, і кожен дуже хотів цього весілля. Ми дуже хотіли цього весілля, направду, Хмельницького. І майже всі прийшли. Так. Майже всі прийшли, хто долучився. І стояли, і потім підходили, і казали, Боже, ми навіть самі не очікували, що це буде так. Дуже гарне було проходження молодят під рушниками, коли ми їх посипали жовто-блакитним рисом. Угу. Це було дуже гарно. Це було так зворушливо. Зворушливо було дуже дивитися на діточок, коли діти захоплюються своїми батьками. Це дуже гарно. Це так само в цьому є велич сім'ї. Тому кожен крок, котрий був поміркований, кожен крок, котрий зробився з любов'ю, дійсно показав, що ми єдині на своїй землі. І ми так хочемо миру, ми так хочемо щастя, ми так хочемо радості, ми так хочемо цих приємних моментів, але от ми дуже хочемо от цього дійсно єднання. І ми дуже хочемо цим проєктом, я теж дуже вам дякую, ми дуже хочемо показати, що таке насправді є сім'я, що таке є один для одного чоловік і жінка. Це не є зовнішні фактори, це є внутрішні розуміння дійсно, що хто ти є для мене, а хто для мене є ти. Та? Це дуже гарно. Тобто проєкт показує значно більше, ніж те, що ми розуміємо з самої назви. Це щось глибше, набагато глибше. Знаєте, на реєстрацію в мене є такі слова, що не сніг, не вода, не вітер, не кар'єра, не гроші, не успіх. Мені нічого не важливо. І щасливий лише та людина, яка розуміє, що якщо в мене є ти, то мені не важливо нічого. Ні гроші, ні успіх, ні кар'єра. Мені важлива чи важливий лише ти. І дійсно ми бачили це в очах молодих. Як це заряджає наших бійців? Ми ж говоримо про те, що один з наречених або двоє наречених є захисниками. Зараз це дуже важливо. Як от також цей тил, ця любов, підтримка, навіть оце єднання допомагає їм захищати нашу державу і знати, а що там мене чекають? Це тил, це основа. Це, знаєте, такий невидимий захист. Це коли вона чекає, коли вона його вимолює, да, кожного дня. І він це відчуває, це дає сили йти далі. Бо він знає, що йому є заради якого жити, заради кого боротися. Він знає, що він захищає свою землю, щоб потім повернутися до коханої людини, будувати дім, ростити діточок, продовжувати свій рід. І це є Україна. Це дуже правильні були слова сказані, що жінка має вимолювати свого чоловіка. Тільки в щирому справжньому коханні жінка молиться за свого чоловіка, щоб його Бог беріг від всіх бід, від всіх куль, від
ворожих бомб, щоб він його беріг і щоб він цілим і неушкодженим повернувся. Ми на штабі бачили дуже багато сліз, сліз дітей, сліз матерів, сліз дружин. І знаєте, от справжність цього кохання є в тому, що мені нічого, Господи, не треба. Я тільки хочу, щоб ти був біля мене. Нічого. Я тільки хочу бачити твої очі, тільки хочу тримати тебе за руку, хочу просто до тебе притулитися і просто побути біля тебе. Хоча б в цю от хвильку, коли чоловіки віддають своє життя за Україну і молода жінка розуміє, що вона лишається самотньою, її гріє це кохання. Воно її дуже сильно гріє. Її гріє та дитинка, котра є від коханої людини. І це дуже сильне таке от розуміння так само внутрішньої сутності цієї любові. Та? Тому що нічого не буває просто так. Треба все в Бога заслужити, треба вимолити, треба дійсно просити от цього Божого оберегу для сімей. І ми цю підтримку хочемо так само показати іншим. Іншим, котрі, можливо, цього не бачили, можливо, не знали, що воно буває так, можливо, якісь мали розчарування по своїй долі, але ми хочемо показати, що справжня любов є. І любов жінки до чоловіка є. І в щирій молитві, направду, коли я прошу, Господи, щоб ти мого коханого захистив. Дійсно, українці – непереможна нація. Юлія Сергіївна, я насправді дуже б хотіла, щоб сьогоднішню програму ви закінчили римованими рядками. Я знаю, що ви пишете вірші. От якщо відверто, говорячи про всеукраїнські проекти, що говорити про українську нашу сім'ю, родину, якими б рядками ви хотіли б сьогоднішню програму закінчити? Це уривок з мого вірша «Герої Маріуполя». Я так хочу живим і до тебе в коліна. Я так хочу живим лиш з тобою в життя. Я з тобою, тому я борюсь без спочину. Мила жінко моя, ти моя, лиш моя. Дякую. Дякуємо вам. Дуже дякуємо вам за проекти. Дуже дякуємо вам за римовані рядки. Те, що ви робите, насправді це дійсно неоцінено. Дякуємо. І дякуємо нашим бійцям. Дякую. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «Віч на віч» ми говорили про всеукраїнський проект «Кохання перемагає». Переможе і Україна. Дякуємо, що дивились.